Дівчата, от ви на голосі. Ви на голосі, але ви якби ну на голосі, але й не на голосі. Ви прийшли, заспівали, до вас всі повернулися, а ви раз оце. Вертанули і пішли. Чому? Все дуже просто. Ну, ти ж розумієш, що якби ми хотіли на конкурс, в першу чергу ми б це зробили дуже набагато давно раніше. Зараз така історія, що і у проєкті «Голос» перезавантаження, у нас так само перезавантаження. Ми робимо трохи іншу музику зараз. Цей проєкт ми презентували на багатомільйонну аудиторію. Це було ексклюзивно для «Голос України». Ми пишаємося цим моментом, тому що це справжня творча, справжня музика. І саме у цьому різноманітті вокальних номерів, а у нас пісня не зовсім вокальна, вона дуже естетська, вона дуже така театральна, до речі, пісня. Але ж всі повернулися. І, до речі, нам було дуже цікаво, чи впізнають наші голоси, тому що матеріал, скажімо, такий, в якому нас раніше не чули. Так. Слухайте, а от якщо би ви, чисто гіпотетично, взяли участь у «Голосі», от в чию команду кожна з вас би пішла? До речі, класне запитання. Ми йшли з такою впевненістю, що в першу чергу ми думали, що на таку пісню крісла не розвернуться, тому що звичайно, там це не вокально, це тільки енергетика, це тільки театральне. Ну нам пощастило, що ці відчули наш вайб і розвернулися. Але якби я б обирала, я не знаю, сьогодні дуже Який сказав на сцені, треба було розділитися б. Ми дві команди. Мені здається, що ви б різних тренерів визнали. Давайте я здогадаюся. Мені здається, що це був би, напевно, зараз я думаю, Тіна. Була би Тіна. Я прокоментую. Тіна, і мені чомусь здається, що це був би Олег. Ти вигадав? Я б зараз сказав би Маті, вона б теж сказала би. Аліна просто в душі вовчиться, тому все. Так, я вгадав чи ні? От насправді. Тіна дуже нас вдвох хотіла, тому якщо розділятися, то вже не до Тіни. Дивись, якби ми не розділялися, ми б пішли вдвох до Тіни, так? Бо ми зробили неймовірне тріо. Так. Але якби розділялися, я думаю, що це... Ти пішла б до Горбунова, ти б до Осачі, так? О, точно. Оце ідеальний варіант. Але я дуже хочу сказати респект кожному з тренерів, це дуже крутий склад. Насправді. І з кожним з них ми вже дуже багато. Ми взагалі вже майже 20 років на сцені. Займаємося професійно. Дівчатки, ми виросли на вашому творчості. Та ми теж виросли на своєму творчості. Ми теж виросли. Але насправді і Надя сьогодні казала дуже важливі для нас речі. Правда, було дуже цікаві. І Діма, який з дуже великою повагою. І Олег, який знає нас так само, як ми починали. Тому тут не йде мова про якесь навчання, так? Тут йде мова про партнерство. І ми це сьогодні відчули. Що у вас відбувається? Розкажіть, що у вашій творчості. Тепер це Alibi, The Alibi Sisters. Я тобі скажу, що є, так, є проект The Alibi Sisters, тобто це ми, це Аня і Аліна Завальські, які все життя займаються музикою. Ми реанімували нашу програму виключно з хітів гурту Alibi, але зовсім у іншому звучанні, з музикантами. Так, звичайно, в нас же було не один же був сольний великий концерт, на який вже приходили глядачі. Але для нас будемо ще робити. Так, цього замало. У нас є певні мрії, у нас є певний вже досвід і у джазовій музиці, і у різних напрямках. Тому цей проект, який присвячений сестрам Беррі, це наша давня мрія. І це дуже незвично, тому що люди не очікують нас почути на інші. Але нас це дуже надихає, тому що в першу чергу це і з точки зору культури, з точки зору історії нашої української, це дуже важливо. Тому що клєзмер – це невід'ємна частина української культури. На ідіш розмовляв довоєнний Київ, розмовляв дуже великий процент мешканців розмовляв. І, до речі, у нашої бабусі, я тобі скажу, що вона чистокровна українка, але вона у побутовій мові вживала деякі слова на ідіш. Це було дуже цікаво. Ви знаєте що? Ми вирішили вам зробити подарунок, тому що ви повернулися, і нехай цей подарунок вам нагадує про те, що ви були тут на «Голосі країни». Значить, дивіться, зараз ми заходимо в додаток міст. Зараз. Так, зайшли в додаток міст. Скануємо наш QR-код. І... Опа! Дивіться. Вау! Правда, у нас один подарунок на двох, але тим не менше, дивіться, фірмова сумка «Голоси країни» з солодким, дівчата. Це італійські шоколадні цукерки від арт-бренду «Eat for you». Хто з вас більше солодкі любить? Мій син. Забирай. Прекрасно, шикарно. Ми вам дякуємо і ми вам бажаємо успіху. І давайте, наступний сольний концерт. Мені, будь ласка, віпки 4 штуки. Тобі і всім тренерам, які вже сказали, що хочуть бути на концерті, ми всіх запрошуємо. І Качу з Юрою так само. І, до речі, тут наші оператори теж їм... Ходімо, 16 штук. Ходімо, треба олімпійські тоді збирати. Дякую. Дуже дякую. Крутого вечора. Приємно. Дякую. Пока. Спасибо. Дівчатки, спасибо. А там реальні конфети, дівчатки? Да. Такі ахеренні. О, так конфети дві. Да ладно. Це італіанські. Вау.
Наш партнер, глобальна поштово-логістична група компанії «Міст», проводить крутий конкурс. Називається він «Співай разом з «Міст». І умови дуже прості. Заспівай пісню українською мовою і запиши це все на відео, а також викладай у соцмережі з хештегом «Співай разом з «Міст». Не забудь підписатися і відмітити під постом сторінку «Міст України». І все, ти учасник. Ну і головне, друзі, подарунки. А подарунків багато і вони дуже круті. І це сертифікат на 5 тисяч гривень від партнера здоров'я медичної лабораторії Esculab. Esculab – здоров'я планується вчасно. Також сертифікат на 5 тисяч гривень від інтернет-магазину Answer.ua. Answer.ua – це мода і шопінг без обмежень. Ще два круті подарунки – це два фітнес-трекери. Подивіться, які вони круті. Кожен переможець конкурсу від «Міст» отримує солодкий подарунок. Цілий ящик печива від торгової марки «Смакулі». «Смакулі» – корисне печиво без лактози та глютену. Ну а всі результати будуть публікуватися на офіційному YouTube-каналі «Голос України» щопонеділка та у соцмережах «Міст».